Прем'єр-міністр Словаччини Едуард Хегер виступив з різким попередженням про майбутнє його країни та загрозу з боку Російської Федерації. Він побоюється, що якщо Росія переможе у війні проти України, його країна стане наступною. Про це він сказав на Всесвітньому економічному форумі у Давосі, що відбувся вчора. Якщо Україна зазнає невдачі, наступною буде Словаччина. Українці мусять перемогти, заявив чиновник. Хегер виступив із критикою членів Євросоюзу за те, що вони надто покладаються на російську енергетику. Він закликав лідерів припинити компроміс зі своїми принципами у відносинах із агресором. Ми надто довго обмінювали наші цінності на дешевий газ і нафту. Компроміс із Путіним викликав війну в Україні. Агресивна війна. Гинуть люди, зазначив Хегер. Він також попросив Євросоюз працювати з Україною та Західними Балканами, щоб виробити стандартні правила і вони могли приєднатися до ЄС.